Галина Мирослава, служіння, що кожне лоно, у яким у таїні почалось тіло, покликане відкритись з тим, щоб бути чашею і силу продовжити нове життя. Отримати із вуст коріння, піднявши факелом чуття, розвинене задля спасіння майбутності. У всій красі, які б не були перепони, квіткуючись, нести хрест для краси, поставши троном.